Матч «Ні війні» відбувся у Сумах. Участь у ньому взяли ветерани різних команд і різного віку – від 40 років і до понад 60. Сьогодні вирішили провести ветеранський матч, підтримку Збройних сил України. Кошти, які ми зібрали сьогодні, є у нас таке бажання допомогти нашому футбольному побратиму Руслану Пісному для придбання додаткової амуніції. Синя команда, яка отримала умовну назву «Слава Україні», протистояла жовтій, яка цього разу називалась «Героям Слава». У матчі ніхто не хотів програвати. Перший тайм завершився в нічию 0-0, а у другому перемогу «Славі Україні» приніс єдиний влучний удар Андрія Змислі. Свої, так сказати, не молоді роки, тепер мене на все життя цей день, цей гол буде завжди в моєму серці, в моїй голові. Кошти, які зібрали учасники матчу, це близько 3000 гривень, підуть на амуніцію для сумського футболіста Руслана Пісного, який після агресії Росії пішов до лав ЗСУ.